Коли дитина з'являється на світ, щасливі батьки спостерігають неймовірну еволюцію життя. Дитина спочатку вчиться тримати голову, потім перевертатися, сидіти, вставати на ноги, робити перші кроки. Ця картина схожа на перші кроки у вивченні інструменту. Спочатку ми вчимося правильно сидіти, грати правою рукою, потім координувати рухи правої та лівої руки. З кожним етапом ми починаємо все впевненіше тиснути пальцями гриву. Можливо, ви зрозуміли, сьогодні я хочу поділитися першими вправами для початківців. Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Глущенко. З вами канал Школи Гітари Серенада. Якщо ви ще не підписалися, то зробіть це прямо зараз. Коли я був маленький, мій викладач показав мені перші вправи. Хроматичні вправи для лівої руки. Вони мені здавалися неймовірно тяжкими. Я грав їх кожного дня і не зовсім розумів, навіщо їх грати. Пам'ятаю, колись прийшов на урок, зіграв твір і запитав викладача, коли у мене почне виходити цей твір. Він жартома мені відповідає, зіграєш 200 разів вправи, тоді й твір вийде. Я сприйняв це як виклик. До наступного уроку я зіграв 200 разів вправи. Коли прийшов на урок, я від викладача почув наступне. Молодець, що зіграв, але ти не звернув увагу на якість звучання. Після цих слів все стало на свої місця. Якість звучання, а не швидкість. Я почав грати вправу повільно, слідкувати за кожним звуком та дотиком руки. Через день вправи звучали набагато краще. І цього принципу я дотримуюсь і до сьогодні, коли вчу новий твір. Увага на якість звучання, а потім темп. Продемонструю вам дві вправи, які знає, мабуть, кожен досвідчений гітарист. А початківці неодмінно мають знати. Перша вправа називається «Висхідна хроматична вправа». Висхідні вправи починайте грати з шостої струни. При грі висхідних хроматичних вправ звертайте увагу, щоб пальці лівої руки залишались на струні до переходу на іншу струну. Та не забувайте чергувати пальці правої руки. Друга вправа називається нисхідна хроматична вправа. Нисхідні вправи починайте грати з першої струни. Та не забувайте завчасно готувати свої пальці на наступній струні. Також слідкуйте за чергуванням пальців правої руки. Дуже рекомендую навчитися цим корисним вправам. І бажано грати їх кожного дня. Наприклад, вранці, щоб пальці були завжди в хорошому тонусі. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підняти його пальцем вверх і поділитися з ним друзями, які можуть виявити його корисним. А з вами був Сергій Глущенко на каналі Школи Гітари Серенада. Бережіть себе! До зустрічі!